Хочемо зберегти. Треба шукати таких, скажімо, постраждалих, як ми самі. Кому буде погано від того, що Штати відійдуть? Це саме країнам Балто-Чорноморської осі. Тому що вони геополітично, геоекономічно, вони якби нестабільні. Вони всі були майже всі колонії. Або так званим автонатом. І тоді ми говоримо, і це три балтійських країни. Раз, це Польща, це Румунія, Болгарія, це чотири вишеградських країни, і це вихід обов'язково на Грузію і Азербайджан. Обов'язково. Ну і Білорусь. Якщо ми формуємо ось цю ось, то фактично ми за своїм ресурсом і потенціалом станемо рівними Російській Федерації. І тоді от я був зараз на безпековому форумі в Варшаві, це 26-28 глобальний. З чого він почався? Він почався з презентації поляками транснаціональних корпорацій будівництво підводних човнів, будівництво цих Петріот, систем, це танки, це F-16, щоб взяти собі, це бомбардувальники і все інше. Поляки абсолютно грамотно готуються до того, щоб отримати виробничні потужності для того, щоб будувати всі ці заходи. Ми будемо ідіотами, якщо ми не долучимось зараз до цього процесу і не сформуємо спільні з ними підприємства по виробництву всіх цих відповідних знарядів. Тому що інакше ми, наша країна що? Не втримається. Значить, перше повинно бути наше сьогодні завдання на державному рівні – це формування Балто-Чорноморського економічного союзу з переростанням у військовий союз. І я хочу Сергію Богдановичу і вам запропонувати, що може ми давайте от це зробимо в Рівному. От. І якби зробимо такий якийсь крок в цьому плані. Тому що всі спроби перевести от в цю площину розмову в системі геополітичної безпеки, вони не, якби гасяться, на корню гасяться. Значить, це дуже правильне рішення. Тому що якщо буде союз Польщі і України, це вже понад 80 мільйонів населення. Якщо додати Вишеградську четвірку, то це виходить вже 110 мільйонів. Якщо додати Балтію, десь 116 мільйонів. Якщо додати інші країни, то Румунія, Болгарія, там інше, то ми виходимо вже на рівень 150 мільйонів. 150 мільйонів Росія сьогодні нараховує менше 140 мільйонів. Таким чином, фактично, ми будемо мати такий ресурс, таку армію, таку потугу, яка нам дозволяє дуже жорстко розмовляти з Російською Федерацією. Тільки створення спільної Балто-Чорноморської армії дозволяє військових спільних сил, дозволяє Україні вирівняти і зберегти себе як центральноєвропейського геополітичного суб'єкта і геоекономічного. Ну, я так думаю. Ну що, дуже дякую за увагу.